З вересня споживачів, які не платять за житлово-комунальні послуги і не проживають у червоній карантинній зоні, відключатимуть. Відповідний закон підписав президент України. Під час карантину відключення було заборонено. Наразі лише обласній енергопостачальній компанії споживачі заборгували понад 35 мільйонів гривень. Ми предупреждаємо должників. На сьогодні вже 1500 таких самих злосних должників у нас предупреждені. І, відповідно, вже в початку сентября ми почнемо відключення електроенергії, якщо ці люди все-таки не розрахуються зі своїми боргами. 18 випадків коронавірусу штаму «Дельта» зареєстрували на Кіровоградщині. Це 17 дорослих та одна 7-річна дівчинка. Двоє хворих нещодавно повернулися з Туреччини, інші за межі області не виїжджали. Новий штам зафіксували у жителів Кропивницького, Олександрії, Світловодська, Знам'янки та колишніх Онуфріївського, Маловисківського, Долинського і Новоархангельського районів. Штам «Дельта» він агресивніший, ніж інші попередні штами. Швидше прискорюється, інкубаційний період скорочується, тобто від моменту контакту до появи симптомів проходить від 1 до 3 днів. «Дельта» – штам коронавірусу, визнаний експертами міжнародними і національними, так як він більш визиває ускладнення, більш приводить до госпіталізації та до реанімаційних заходів. Лише один центр масової вакцинації, що знаходиться в приміщенні Кропивницької міської ради, працюватиме 21 та 22 серпня. А от другий центр, що у Подільській районній раді на вулиці Архітектора Павченка, прийматиме пацієнтів у святкові дні 23 та 24 серпня. Отримати щеплення можна з 9 до 15 години. Меморіальну дошку на честь почесного громадянина Олександрії Юрія Дзбановського встановили на фасаді Палацу культури «Світлопільський». У стінах саме цього закладу працює народний аматорський театр, якому відомий олександрієць присвятив понад 60 років життя, з яких 53 був режисером і керівником. За його керівництва театр отримав звання «Народний» і продовжує тримати цю високу планку вже понад 40 років. Колективі актори мають безліч нагород, у тому числі перемоги у щорічному конкурсі «Театральна весна Кіровоградщини». Справу театрала продовжують його учні і соратники. Вагомий внесок Юрій Дзбановський зробив і у розвиток вугільної галузі міста. Він пройшов шлях від рядового інженера до директора підприємства. Його життя обірвалося на 87-му році. Це людина, яка була повністю віддана творчості, людина, яка віддана повністю людям. Порядність, перш за все порядність, дуже розумний. З ним можна було вирішити всі питання, але те, як він працював у театрі, це треба просто було бачити. Людина, яка здатна була дати відповідь на всі питання. З ним було цікаво спілкуватися, з ним було цікаво поруч дружити. Не впаде, як у Херсоні, флажок найвищого прапора області у Кропивницькому. Про це запевнив начальник управління капітального будівництва облдержадміністрації Олександр Мільто. За його словами, конструкція встановлена надійно, з дотриманням усіх вимог. Фундамент глибиною до 9 метрів, тому флажок закріплений міцно, каже посадовець. Проєктант, розуміючи складність і високу відповідальність даного проєкту, виконав його, можливо, з перестраховкою, але відповідно до державних будівельних норм. Вони зробили дуже потужні фундаменти. Вони зробили, розробили всі конструкції, які там є в проєкті. 30 років, 30 уроків і пісочні відеонариси про Україну та життя українців. Такий проєкт втілили освітяни Інституту післядипломної педагогічної освіти імені Василя Сухомлинського у співпраці з Центром дитячої та юнацької творчості до річниці незалежності країни. Петриківський розпис став візитівкою нашої держави. Маючи давню історію та глибоке коріння, цей вид творчості з кожним роком набуває все більшої популярності. Трудилися над проєктом впродовж декількох місяців шестеро авторів. Усі напрацювання розмістили на сайті. Методичний матеріал, де детально описані найяскравіші та знакові події часів Незалежної України. Окрім цього, на сайті опубліковані самі відеонариси у стилі пісочної анімації. Доклали багато моральних зусиль, багато інтелектуальних зусиль.
Тому хотілося, щоб наша творчість, продукт був цікавим, корисним, і щоб він дійшов до педагогів, до учнів в першу чергу, і щоб був сприйнятий громадськістю. Малює піском четвертий рік поспіль і навчає цієї техніки дітей завідувачка відділу у Центрі дитячої та юнацької творчості Оксана Качуровська. Разом зі своїми учнями брала участь у різних конкурсах, але у такому проєкті викладачка працювала вперше. Ми працювали всі в групі, в творчій таким колективом. Мені дуже допомагало те, що тексти були вже написані, сформовані, вибрано тільки основне. Ми обговорювали це всі разом, вибирали, які кращі образи, які будуть більш доступні для дітей, тому що це все-таки продукт для дітей, так, для того, щоб вони зрозуміли, це їм було все і доступно, і старалися зробити ось ці малюнки не просто гарними картинками, а такими, які б донесли ще історичний аспект. Озвучувала і монтувала відеонариси директорка Центру дитячої та юнацької творчості Євгенія Силантьєва. Розповідає, творчий процес захопив її повністю. А мені діставалася частина найцікавіша, тому що я мала ці образи взяти і змонтувати в один готовий продукт. Озвучувала я також ці відеоролики самостійно. Мені було дуже цікаво, читаючи ці тексти, дивлячись образи, які промальовувала Оксана. І потім моя творча робота залежала від того, як же ці образи побачу саме я, і як я зроблю з них готовий відеопродукт. Одна з цілей проєкту – допомогти педагогам організувати проведення Дня знань першого уроку так, аби діти мали нагоду дізнатися більше про свою рідну країну. Марія Тарасенко, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. 30 творів до річниці незалежності України виставили в обласному музеї мистецтв. Обирали картини з фондів музею і поміж робіт спілки художників. Готувати виставку почали ще на початку року. Переглянути витвори можна буде щонайменше протягом 2 тижнів. Яким чином відбиралися роботи? Ми намагалися показати таку специфіку України, автентичність, неповторність, якусь індивідуальність. Да? От дивися на картину, це Україна, природа України, да? В рамках такої концепції «Україна вражає», є така там передача, де от краса природи. Люди, от дівчата в українському вбранні тут багато, тому що Україна традиційно асоціюється з дівчиною в українському вбранні. Тобто, що таке національна, етнокультура. Таким чином ми і підбирали. Не можна любити народів других, коли ти не любиш в країну. Тематичним флешмобом педагогічний колектив Олександрійського колегіуму зустрічає 30-річчя України. На ганку рідного закладу вчителі влаштували колективне декламування одного з відомих віршів, присвячених рідній країні. В колегіумі організовано і проведено вже багато заходів, і один з них – це флешмоб вчителів. Саме вчителі вийшли з ініціативою прочитати вірш Володимира Сосюри «Любіть Україну», і я вважаю, що це вдалося. Такі заходи згуртовують, завдають настрій, створюють душевну атмосферу. Таким чином вчителі прийняли естафету учнівського колективу. Ще навесні у закладі влаштували інший флешмоб, присвячений 30-річчю держави. Половина учнівського колективу вийшла на подвір'я закладу, утворивши 3 кола. Поступово вони трансформувалися у написи «30 років» і «Ми любимо Україну». Відео поширили у соцмережах, яке одразу зібрало сотні коментарів та тисячі уподобань. Хоча сама підготовка заходу тривала всього 2 дні. Ідея флешмобу виникла в той час, коли ми готували заходи до Дня вишиванки. До цього дійства задіяно понад 600 учнів з 2 по 10 клас. І завдяки злагодженій роботі педагогічного колективу, учнів, нам вдалося організувати це все за досить такий короткий час. Національно-патріотичне виховання у закладі – це один з ключових напрямків роботи всього педагогічного колективу. Ми намагаємося дітям прищеплювати бажання рекламувати свою державну символіку, поважати звичаї, традиції свого народу. Не випадково у нас і військово-патріотична гра «Джура», прекрасний колектив. У нас кожен класний керівник, починаючи з 1 до 11 класу, чітко формує завдання щодо незалежності країни. Тематичні заходи у закладі проводять не лише протягом навчального року, а й під час канікул. Один з них присвячений Дню прапора України.
Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, CBN. «21 серпня очікується малохмарна погода без опадів. Вітер північно-західний 7-12 метрів на секунду. По області в день температура повітря становитиме 23-28 градусів, вночі 12-17 тепла. У Кропивницькому в день 25-27 градусів вище нуля, вночі 14-16 тепла.